Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Приветствую в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугуни». Мы продолжаем в эфире нашего телеканала обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Ну и начнем с самых актуальных новостей. Президент Украины Владимир Зеленский сообщил, что вопрос создания переговорной площадки по деоккупации Крыма будет обсуждаться на 22-й сессии ЕС-Украина. Об этом он сказал во вторник по итогам переговоров с делегацией Европейского Союза во главе с верховным представителем Европейского Союза Жозепом Борреллем. Подробнее о чем говорил Зеленский, предлагаю послушать. Для нас це дуже важливе питання, яке за останні роки війни пішло чомусь на задній план і ніде не піднімається. В Мінську це не той майданчик формату піднімати питання саме Криму. В нормандському форматі Україна піднімала питання Криму, але ми розуміли, що там діалогу з цього питання не було. Тому для нас це ключове питання, щоб з'явився постійно діючий майданчик, на якому піднімаються питання, перш за все, гуманітарне питання, питання прав людей, питання українців на території тимчасово окупованого Криму, питання взагалом повернення нашої окупованої території. На что верховный представитель Европейского Союза Жозеп Боррель ответил следующее. Я хочу ще раз, пане президенте, наголосити на нашій незмінній підтримці суверенітету та територіальної цілісності України. Я хочу сказати, що ми не визнаємо незаконну анексію Криму, ми ніколи її не визнаємо, і з нашого боку ми готові розглянути мирне рішення, яке буде підтримано Україною. Тем временем мониторинговая миссия по правам человека в Украине от Организации Объединенных Наций призвала в очередной раз Российскую Федерацию прекратить преследование крымских татар, крымских мусульман и призвал крымчан и призыв крымчан в российскую армию. Об этом говорится в новом докладе миссии за период 16 февраля по 31 июля 2020 года. Ми закликаємо Росію як державу-окупант в Криму припинити переслідування мешканців півострова за мирне сповідування ними своїх релігійних переконань і припинити призов жителів Криму до Збройних сил Росії. Політолог Тарас Чорновол з нами зараз на прямой связи. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас так само, радий бачити. Я теж. Скажите, насколько будет эффективной создание платформы международной по деоккупации Криму? Це, безумовно, хороша і добра ідея, тільки ця ідея на сьогоднішнього дня, вона буде дуже корисною і дуже позитивною, але поки що її створити не вдалося. Ідея ця висунута ще, озвучена вона була в 2014 році, ще, по-моєму, Олександром Турчиновим і Арсенієм Яценюком. Після того її активно добивався її введення Петро Порошенко. На жаль, не все так просто відбувається. На жаль, на сьогоднішній день поки що це є декларативні розмови, але принаймні добре, що вони ведуться. А что является камнем преткновения? Почему не получалось и почему, собственно, почему не получалось? Власне кажучи, тому що для Західного світу зайвий додатковий конфлікт з Росією, це є додаткова проблема. Вони не хочуть в це втягуватися. Для них це так само, як будь-яка несправедливість, її відстоювати на словах готові, а втягуватися в серйозне протистояння не хочуть. Всі розуміють, Курильські острови незаконно захоплені Росією. І всі кажуть, так, вони незаконно захоплені, але ніхто не створює ніяких платформ для підтримки Японії щодо повернення незаконно анексованих островів. Я просто навів дуже віддалений приклад. Я розумів, що таке Курильські острови, де немає населення, практично нічого. І 70 років уже пройшло. Етноцид кримсько-татарського народу. Це неспівмірні речі. Я говорю про західний світ. І тому, коли ми говоримо про це, вони дивляться на що? На Донбасі є пряма загроза, там йде пряма війна, там проливається кров, там можуть бути наступальні операції. І вони ж думають самі, ми зараз говоримо про їхню власну позицію, вони думають, якщо це буде продовжуватися, може початися масовий потік біженців з України, може відбутися нестабільність на європейському континенті. Ми цього не хочемо. Крим. Криму окупований, незаконно анексований, там відбувається прямі порушення прав людини. Вони виступають час від часу з великим глибоким обуренням, але звідти не хлинуть біженці,
звідти не почнуться наступальні операції, там не видно крові, і тому їм принаймні не видно, хоча насправді там бувають загибелі, викрадення людей і тому подібне. І тому для них ця сама проблема не пече. Давайте зрозуміємо, є речі, в яких західний світ готовий реагувати по першому поклику. Це такі речі, як, скажімо, хімічні атаки, чи на Навального, чи в Солсбері. Це та річ, яка для них є дуже страшним викликом. Вони реагують моментально. Є речі, в яких треба невеликого поштовху і тільки керування в тому, щоб правильно руслі йшло. Це питання Донбасу. І є речі, такі як Крим, де ініціатива має бути з українського боку щоденно. Оце я вже просто втомлююся кожен раз це повторювати і в вашому ефірі, і в інших. Крим ми маємо згадувати скрізь. До речі, не до речі. Нормандська зустріч. Так, це ніби не їхня площадка, але там про це треба говорити. Будь-яка зустріч в мінському форматі. Він каже, це не та площадка зовсім, це не та тема. Так, це не та тема. Але вони нам розказують, що ми там в своєму законодавстві щось не так робимо, хоча вони не мають на це жодного морального і законного права. Чому ми не починаємо зустріч в мінському форматі з того, що виставляємо претензії Росії, оскільки представник там присутній, в прямому порушенні прав людини в Криму? Почали з цього, наголосили на цьому, після того пішли до розгляду питань по Донбасу. Це є ота тактика «вода камінь точить». Вони мають почувати весь час напругу через те, що Крим не забутий. А коли ми про це згадуємо в окремих випадках, як епізодичні речі, це пробачте, але, на жаль, там, де немає прямої гарячої війни, сама Європа цього ініціювати не буде. Якщо дозволите, я буквально ще по цій темі, оцій ситуації з Борелем, буквально одну тезу ще скажу. Насправді, нам показали відео з презентаційної частини. Дуже коротке відео, де дали єдину тему, яка є позитивною. І насправді візит Бореля, на жаль, на мій жаль, не на тему Криму, а на тему порушення Україною норм угоди про асоціацію, головне угоди про надання безвізового режиму. Тому Борель спочатку сьогодні зранку зустрівся не з Зеленським, а поїхав до його опонентів, поїхав до антикорупційних активістів, поїхав до Порошенка і після того уже поїхав зустрічатися з Зеленським, розказувати про дуже серйозні загрози для нашої інтеграції в Європу, які існують. Тема Криму була теж озвучена. Це добре, що вона була озвучена. Але, на жаль, вона не була ініціативною, вона не була основною. І це погано, тому що вона має бути головою. Но инициатива создания международной платформы по Крыму как раз-таки исходит от украинской стороны, от президента. И до этого об этом говорили в Министерстве иностранных дел Украины. Вот как вы считаете, в случае, если такая переговорная площадка все же будет создана, на что мы надеемся, должна ли там присутствовать Россия? Вона там не буде присутня, незалежно від того, чи ми хочемо, щоб вона була там присутня чи ні. Тому що ми маємо пам'ятати, Росія для себе тему Криму принаймні назовні закрила. Я розумію, що в Росії є теж, крім ідіотів і крім імперіалістів, є мудрі політики, які догадуються, що до теми Криму доведеться вернутися. На жаль, цих мудрих політиків там мало. Навіть той ж самий Навальний, якого там вважають альтернативою Путіну, хоча я б сказав, не альтернатива, а аналогія, він теж однозначно говорить, що Крим повинен бути російським, без жодних варіантів, єдине там проти порушення прав людини в Криму, цих арештів виступає і тому подібне. Можливо, тільки люди Союзу правих сил, тих спадкоємців Німцова, оце вузька категорія, які готові переглянути історію з поверненням Криму Україні. Оце дуже вузесенька, вони не мають сьогодні серйозного впливу в Росії. Тому насправді Росія не може там бути, тому що вона відмовиться брати участь в будь-якому форматі, в якому буде піддано сумніву на приналежність Криму Росії. Вони його вписали в свою конституцію. І тому ця площадка, це може бути площадка друзів України, друзів Криму, які хочуть допомогти Україні зробити дві речі. Пункт перший. Вже сьогодні, зараз відвоювати права людини в Криму, що дуже важливо, тому що це катастрофа, це страшне. Це, по суті, початок етноциду. Ми буквально тиждень назад з вами говорили, що це етноцидом відверто можна називати. І момент другий – готувати ту платформу політичну і дипломатичну, щоб коли відкриється вікно можливостей, а, на жаль, я тут не є оптимістом, воно відкриється тільки після смерті Путіна і дуже на короткий час. Це може бути мова про 1-2 місяці, може півроку, щоб в той момент ми могли оперативно загальним фронтом дотиснути Росію, щоб вона віддала вкрадене, щоб вона відпустила Крим і забрала звідти свої війська і своїх урядовців.
Госдума Российской Федерации утвердила поправки в Уголовный кодекс, предусматривающие наказание за отчуждение части территории России и иные действия, направленные на нарушение этой территориальной целостности. Одновременно с этим депутаты одобрили законопроект, позволяющий привлекать граждан к административной ответственности за публичные призывы к нарушению территориальной целостности. Об этом сказал спикер Госдумы. Давайте его послушаем. Будь-які заклики відокремити від Росії регіон або його частину неприпустимі і повинні відразу припинятися. Якщо заклик до відчуження території Російської Федерації пролунав уперше, то відповідальність буде адміністративною. Доведеться заплатити суттєвий штраф. Якщо правопорушення повториться, то відповідальність стане вже кримінальною – до 4 років позбавлення волі. А якщо за закликами підуть дії, то покарання може сягнути 10 років ув'язнення. Неужели они думают, что таким способом они смогут сломать тех, кто поддерживает территориальную целостность Украины и не признает юрисдикцию России в Крыму? Ну, я не думаю, щоб стоїть аж так далеко поставлене завдання. Насправді вони хочуть цим способом, перше, посилити терор в самому Криму, опираючись на чіткі норми там абсолютно абсурдного, несправедливого, але закону, який в них вже тепер набув чинності. Так вони будь-яку людину, яка фіксує свою позицію, свою думку, що Крим – це є невід'ємна територія України, що Крим – це є територія, яка належить кримсько-татарському народу, яка є його батьківщиною, рідною і все, що він незаконно захоплений Росією, вони почнуть цих людей переслідувати. Спочатку штрафами, потім додатково садити. Таким способом вони будуть вибивати з суспільного життя частину активістів, які є на місці в Криму. Таким чином вони обмежать публічну активність і російської опозиції. Я ще раз кажу, в Росії дуже мало людей, які готові сказати, що Крим незаконно захоплений Росією. Дуже мало. Але вони є. Ті люди колись виходили на Болотну площу. Зараз та епоха Болотної площі, на жаль, відійшла в минуле. Але ті люди ще є. І оцих людей прижучити, щоб вони, принаймні, тему Криму боялися навіть згадати, і цим для себе заступити питання теж важливо. Але є ще один момент. Вони таким чином фактично створюють певний шантаж і набирають на майбутнє можливість нагребти велику кількість нових заручників. Попри війну, я до цих людей ставлюся дуже негативно, але велетенська кількість українців їде в Росію спокійно працювати, тому що там, бачите, вони можуть заробити гроші. Навіть не думаючи, що хтось інший воює, гине, віддає своє життя в війні проти тієї держави, яка на нас напала, вони їдуть працювати. Але ці люди в себе десь в Фейсбуку, вертаються додому, багато ж працюють з Франківської області, скажімо, в Уренгої, там на нафтових розробках. От вони приїжджають, і то їм хочеться показати себе великих героїв. І вони там десь напишуть: Крим – це Україна. Ну, нехай, закон не має зворотньої сили, те, що вони писали раніше, під час Майдану, під час анексії, воно не пришиєш до справи. А от зараз вони написали, а це тихенько зафіксували. Людина приїхала туди, а їй тикають: от дивися, в тебе кримінальна стаття. Ти 2 рази повторив цю фразу в себе в Фейсбуці. В тебе? А вони ж відслідковують, повірте, тих, хто їздять в Росію, вони дуже сильно відслідковують, досьє складають. І людині ставлять пряме питання: ти підписуєш угоду про співпрацю з ФСБ, агентурну роботу, диверсійно-підривну роботу в Україні, або ти сідаєш зараз в Росії в тюрму. А якщо підписуєш, в тебе все в порядку, тебе ніхто не чіпає, тебе навіть поліція не буде чіпати, коли там десь будеш незаконно працювати. Повірте, додатковий спосіб набрати агентури, яка потім в Україні буде виринати в різних акціях, в різних брутальних провокаціях тощо, або просто люди будуть відчувати себе під пресингом і будуть відчувати себе абсолютно деморалізованим в Україні. Це теж одна з завдань ФСБ. Тому вони роблять це в кількох напрямках. Вони не зупинять оцей загальнонаціональний український кримсько-татарський рух на те, що Крим незаконно анексований. Вони не зупинять наших закордонних партнерів, та вони не ризикнуть. Що вони ризикнуть? Лідерів Євросоюзу чи лідерів США садити в тюрму за своїм кодексом, за цією статтею? Звичайно, що ні. Але такий варіант включити тиску для нижчих прошарків вони, звичайно, зможуть, і вони це будуть робити, на жаль. Давайте перейдем к следующей теме. Еще к одной оккупированной территории. Это Донбасс. Народные депутаты Украины подготовили обращение к президенту Владимиру Зеленскому с просьбой уволить первого заместителя главы украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Витольда Фокина. Об этом сообщил народный депутат от фракции «Голос» Роман Лозинский на своей странице в Facebook. И вот что он написал.
Ініціюємо вихід Фокіна з ТКГ. Вітольд Фокін вже давно не боїться називати бойовиків так званих ДЛНР повстанцями. Виступає за загальну амністію, за особливий статус не тільки ОРДЛО, але і всього Донбасу, а також за створення міжнародного тимчасового уряду на суверенній території України. Соломія Бобровська, народна депутатка України, фракція «Голос», з нами зараз на прямому зв'язку. Алло, вітаю вас. Так, доброго дня, вітаю. Да, чуєте? Да, Соломія, о чем идет речь в вашем обращении к президенту Владимиру Зеленскому и на что вы рассчитываете? Рассчитываете ли вы на увольнение Фокина? Ну, буду відверто, це була моя ініціатива на ранок після того, як пан Фокін дав інтерв'ю Українському радіо. І, зокрема, де в черговий раз повторив, я б сказала так, російський наратив про те, що саме мова стала підставою для вторгнення в 2014 році в Донецьку, Луганську область. Ну і, зокрема, там, до речі, було ряд цікавих його заяв про те, що він не знає особисто Зеленського, що робота іде безпосередньо лише з паном Єрмаком, що для мене, до речі, було новиною, здивуванням. Інакше виникає наступне питання, яким чином тоді президент дає вказівки або хто веде державну лінію на переговорах в Мінську. І останні 2 місяці заяв, вони збурюють суспільство до нових інтерпретацій, абсолютно не тих, які мали би корелюватися з українською позицією, оскільки ані віце-прем'єри, ані члени української делегації в тристоронній контактній групі нормально не артикулюють, то те, що заявляє Фокін, зокрема про те, що повстанці, бойовики – це є повстанці, мова – це про підстава вторгнення, про те, що нам потрібно загальну амністію бойовиків, от вже не вже і зараз, а давайте поміняємо постанову про вибори і визначимося з конкретною датою для виборів в окремих районах Донецької, Луганської області, спричиняє величезне збурення в суспільстві. Мало того, нагадаю, коли і сам голова президента сказав про те, що це його особиста позиція, вона не відображає позицію української делегації. Тому ми вирішили, і я переконана, що це можливо дасть легше це зробити Офісу президента чи самому президенту, відкликати пана Фокіна. Можливо, це звернення стане підставою, але розв'язати руки, і щоб припинилося це дивна міскомунікація на державному рівні про те, що відбувається в Мінську. Тому що її немає ані в суспільстві, ані з нами, з парламентарями. І мені здається, що ми можемо бути 10 разів в опозиції, але питання національної безпеки повинно бути спільним знаменником для всіх. І це чесно і правильно інформувати, радитися, доповідати і так далі, що відбувається в Мінську. Тому що в п'ятницю, нагадаю, коли був Резніков в Верховній Раді, він доповідав, його емоції і хамство, мені здається, що мали бути припинені, це точно на рівень віце-прем'єра і точно не в питаннях комунікації по Мінську. Наскільки я розумію, власне, це в мене і родилося, фракція підтримала, я буду брати підписи, зокрема, з інших членів фракції, знаю, що точно зголосяться підписати і члени фракції «Слуги народу». Насколько я понимаю, вы сейчас собираете... Соломія, алло? Президента, і далі буде в президента 15 днів на відповідь на цей лист. Насколько я сейчас понимаю, вы собираете подписи под обращением к президенту Владимиру Зеленскому. Кто вас поддержит? Я переконана, що це будуть представники фракції Європейської солідарності, Батьківщини, За майбутнє, і переконана, що будуть точно представники і «Слуг народу», тому що в них накопилося багато запитань, на які не дає пан Фокін відповіді, зокрема на комітеті з питань децентралізації державного будівництва. Тому піду по всім рядам фракцій і вважаю, що це було правильно. На сьогодні пан Фокін все-таки виглядає доволі дивним, слабким і таким гібридним представником України в українській делегації ТКГ. Дуже дякую. Соломія Бобровська, Дякую народний вам. депутат України, фракція «Голос», була з нами на прямому зв'язку. Ну а сам замглавы делегации Витольд Фокин заявил, что через месяц покинет Минскую ТКГ, если власть не начнет поддерживать его инициативы. Давайте послушаем, в каком случае он может покинуть трехстороннюю контактную группу в Минске. Якщо я не отримаю підтримки від влади, я змушений буду піти. Хоча знаю, що дуже багато людей будуть у розпачі, бо мені довіряють і чекають від мене позитивних рішень. Я мови ультиматуму не визнаю. Треба завжди шукати компроміс. Але по суті, якщо зараз протягом місяця ніхто не вислухає мої окремі пропозиції, то я, напевно, задумаюся над цим. Пане Тарасе, как вы считаете, увольнение либо отставка Фокина неизбежна?
Це велике питання. Як вирішать в Москві, так вирішить Зеленський. Вибачте, на превеликий жаль. Я хочу зараз сказати кілька речей, які, може, вони є настільки однозначними. От ми почули дуже хороший спіч при включенні представниці «Голосу». Прекрасний. Вона все правильно сказала, всі правильні акценти. Тільки маленька деталь. Вона зіграла в ту саму гру, в яку грає вся ця команда Єрмака. Вона зіграла, тому що Фокін насправді є абсолютно нікчемною постаттю. Фокін з 92-го року, поза політичним процесом, він взагалі нічого не розуміє. Він знає тільки російські наративи. Він живе російськими, радянськими ментальністю. Все, в нього більше нічого в голові нема. Рівень інтелекту цієї людини на сьогоднішній день з силу старечого маразму просто нульовий. Він не розуміє різниці між такими поняттями, як, скажімо, уряд і перехідна міжнародна адміністрація. Він не знає різниці між базовими речима, які відомі студенту, а не відомі колишньому прем'єру. Ще раз кажу, він прем'єр радянської України. Він трошки побув в незалежній Україні, після того був звільнений за абсолютне ретроградство. Фокін так чи інакше колись піде. Але для чого Фокін зараз потрібний? Він що, вносить якісь конструктив? Ні. Він тільки озвучує російські наративи. Не проросійські, а російські, московські. Він запускає їм певний старт. Але він потрібний для того, щоб на нього відганяти увагу, щоб на нього звертати всю нашу ненависть і праведну лють, яка є абсолютно справедливою. А ми ще маємо згадати, до речі, що Фокін має сидіти в тюрмі. Тому що Фокін закликав до порушення територіальної цілісності України і аргументував, надавав Росії аргументи і підтримку, і інформаційну в окупації, анексії Криму. Це прямий кримінальний злочин. Ця людина має сидіти в тюрмі. Натомість ми зараз відволікаємося увагу, щоб доказувати, що Фокіна треба звільнити з групи. Насправді, в групі не менше зло, але більш результативне і ефективне – це Кравчук. Тому що Фокін озвучує ідеї, які і так ніхто ніколи реалізувати не буде, тому що вони суперечать законам і Конституції України, суперечать міжнародному праву. А Кравчук проштовхує тихенько під оцим прапорцем червоним, яким махають навколо Фокіна, проштовхує абсолютно злочинні рішення. Ну, скажімо, зміна постанови про оголошення виборів, де викидаються взагалі будь-які тези про російську агресію, російську окупацію. Це Росія, завдяки тій постанові, появляється прецедент, що в нас появляється акт, в якому ми викинули навіть згадку про російську агресію. Оце проштовхує Кравчук, і ми цього не бачимо, тому що нам відвертають увагу на Фокіна. Переходимо вище. Бобровська сказала дуже правильну річ, дуже правильно, я їй за це вдячний. Вона підтвердила факт, що і Фокін, і інші взагалі не знають, хто такий Зеленський. Він для них не президент, він для них так собі, просто маріонетка. Для них президент України Андрій Єрмак, який ними керує, який керує зовнішньою політикою України. На превеликий жаль. Так само він підібрав кандидатуру міністра закордонних справ, який його влаштовував на відміну від попереднього міністра, який був вихідцем з попередньої команди. І він цим всім керує. Андрій Єрмак, недавно Вашингтон-Пост була стаття, в якій було надані якісь факти журналістів, я ще не можу їх перевірити, про те, що він отримав за свою проросійську діяльність хабар в 40 мільйонів доларів. Чи це правда, чи неправда, треба буде перевіряти матеріали цих журналістів. Але Андрій Єрмак вже кілька разів звинувачений в антидержавній діяльності. Його звинувачують на основі матеріалів в державній зраді, в зливі інформації про вагнерівську групу Білорусі. І в цій ситуації, закінчую, і в цій ситуації замість того, щоб підняти питання, як це робить, скажімо, та ж сама Європейська солідарність, про відповідальність за звільнення Єрмака, ми збиваємося на манівці. Мені при всій абсолютно погоджені з усіма мотивами, які сказали в «Голосі», але вони грають в ту саму гру. Відвернути увагу від основного зла. Від Андрія Єрмака, який фактично керує зовнішньою безпековою політикою в інтересах Росії, повернути їх на абсолютну маріонетку на Фокіна, який для того і створений, щоб відволікати нашу увагу. І тому хорошими намірами того ж самого «Голосу» стелена дорога в пекло. Тому що насправді вони грають в цю гру. Вони відволікають уваги від реального зла на звичайного попригунчика, який говорить повну ахінею, яка, звичайно, нас обурює, але який насправді нічого не вирішує. Так а что будет? Чего ждать? Потому что Российская Федерация, как заявлял недавно Леонид Кравчук, в Минске блокирует какие-либо переговоры. После этого Алексей Резников предлагал Верховной Раде принять некое мудрое решение. Но вот слуги народа, с которыми я разговариваю в этой студии, говорят, что никто не собирается в парламенте принимать некие изменения в это постановление. То есть Минск будет продолжать быть в этой стагнации или что будет? Ну, перше, є два нюанси. Перше, наскільки слуги збираються чи не збираються, питання відкрите. Ми аналізували в пресі повідомлення недавно
про те, що 70% фракції «Слуг», так і джерело з їхньої фракції повідомило, після виступів у Верховній Раді, зокрема Резнікова, готові проголосувати за зміни до цієї постанови. Зміни депутата Качури, про які я вже сказав, де Росія перестає бути агресором, а ми будемо обирати неповноцінні, відверто сепаратистські обласні ради Донецької і Луганської області. Оце речі, які є в тій постанові. Тому насправді це є достатньо проблемно. А тепер другий момент. Росія блокує. Так, Росія блокує. Тому що Росія діє за принципом дай пальця, вона відкусить руку. Не можна з Росією, ніколи не можна говорити з позиції умиротворення агресора. Мені здається, всі це вже в цьому переконалися. І на великий жаль, зараз в Мінській переговорній групі ми граємо знову в цю гру. Я про це говорив раніше. Я писав колись і відповідну аналітику, яку, я надіюся, її демонстрували для влади, в якій я даю теж, я не просто критикую, розумієте, я не хочу бути просто критиканом. Я пишу якісь рекомендації, не знаю, читають їх чи не читають, в яких я розказую, що тільки достатньо жорстка політика і використання оцих дуже короткочасних вікон можливостей, коли в Росії є серйозні проблеми, пошук партнерів в цей момент і спільне добивання Росії може дати результат. Пане Тарас, у нас Росія есть ніколи не звонок в буде йти на студию. поступки. Слышите? У нас есть звонок в студию. Давайте примем звонок от нашего зрителя. Продолжим. Алло. Алло, добрий вечір. Да, добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте ваш Мене звати вопрос. Василь, я з Івано-Франківська. Мене запитання до пана Тараса. Там. Я от хочу його спитати, чому так Зеленський, так якась манія, він хоче постійно зустрітися з Путіним. Що-небудь не відтворяє, на любі поступки йде тільки би зустрітися з Путіним. Що він хоче з ним зустрітися, щоб хоче в очі подивитися, він красивий чи що. Таке, для що взагалі ті зустрічі? Ліпше терміново, не зустрічатися. А в нього що-небудь на любі поступки тільки би зустріч з Путіним відбулося. Для що йому ті поступки потрібні? Якщо він так хоче зустріч з Путіним, то хай йде свою більшу професію, то там розважає його, може в Москві чи що. Дякую. Зрозуміло, дякуємо. Добре, готовий відповісти. Знаєте, Так, буквально в міжнародній політиці... Так, можна? В міжнародній політиці можна будь-які зустрічі проводити, коли ти до них готовий, коли ти відчуваєш, що ти ті зустрічі переважиш. Мені колись довелося, що дуже слабеньким Путіним, який за Собчаком чемоданчик носив, більше години розмовляти. Мені тієї години вистачить для того, щоб на все життя запам'ятати. Якщо ти не маєш дуже жорстких переговорних позицій, дуже жорстких партнерів, якщо ти сам не маєш дуже твердості, міцності в переговорах, то йти на зустріч з Путіним в принципі неможливо. Чому Зеленський так хоче? Мені здається, що це є ота меншовартісність, малоросійська меншовартісність, яка функціонує сьогодні багатьох людей в сьогоднішній владі. Що Росія хоче миру, Росія хороша, вона добра. Це тут хтось в Україні наживався на війні. От пройшло 1,5 роки. Ніби ж ніхто не наживається вже, а війна чомусь не закінчується. Вони для себе самих, мені здається, до кінця не можуть пояснити, чому вона не закінчується. Вони вірять в хорошого Путіна. От вони вірять, що його можна переконати. От ще більше поговорити, не півгодинки, а 2 годинки поговорити, я його оболтаю, я йому щось запропоную. Але Путін дуже чітко сказав свої ідеологеми, свої позиції. Украинского языка нет, украинской нации как таковой нет. И самое большое несчастье 20 века, трагедия, это развал Советского Союза. Він уявляє своєю місією відновлення Радянської імперії. Якщо не всієї, то хоча б в тій частині, яка готова до нього попливти. Тому він зараз такими багатоходівочками взяв під свій контроль і Молдову, і Білорусь. І він дуже багато робить для того, щоб під такий самий контроль, як Білорусь, взяти і Україну. А, на жаль, Зеленський пливе в цьому руслі. Це дуже небезпечно. Давайте обсудим сегодня с вами Беларусь, учитывая, что сегодня Александр Лукашенко вступил в должность президента Беларуси. Церемония инаугурации прошла во Дворце независимости. Внимание, тайком, как вам известно. Давайте послушаем, что он сказал. День вступления в должность президента, день инаугурации, это день нашей с вами победы. Убедительной и судьбоносной. Мы не просто выбирали президента страны. Мы защищали наши ценности, нашу мирную жизнь, наш суверенитет и нашу независимость. И в этом плане нам предстоит еще немало сделать. Когда-то Божьим промыслом народ Беларуси легко и, скажем прямо, неожиданно обрел свою независимость. И мы долго воспринимали ее как данность. Порой не ценили. Сегодня же, выстрадав эту победу, мы поднялись на новую ступень самосознания.
Но вот лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская сказала, что Лукашенко ушел на пенсию и объявила себя единственным лидером, который был избран белорусским народом. Подробнее послушаем ее. Это так называемая инаугурация, конечно же, фарс. На самом деле, сегодня Лукашенко просто ушел на пенсию. Это значит, что его приказы силовым структурам больше не легитимны, а значит, не подлежат исполнению. Я, Светлана Тихановская, являюсь единственным лидером, который был избран белорусским народом. И наша задача сейчас – вместе построить новую Беларусь. Министр иностранных дел Литвы Линас Линкевичус назвал фарсом тайную инаугурацию Александра Лукашенко. Следом за Литвой легитимность президента не призвали и Латвия, и Эстония, Германия, Чехия, Словакия и Дания. А вот наше ведомство пока что не определилось. Оно сообщило, что проведет консультации по оценке инаугурации и политического статуса президента Беларуси Александра Лукашенко. Об этом заявил Дмитрий Кулеба. Предлагаю его послушать. Інавгурація була таємна. Щоб ви розуміли, жоден іноземний посол не був запрошений. Навіть посол союзної держави Російська Федерація, яка повністю підтримує Лукашенка. Тому стосовно оцінки інавгурації та політичного статусу Лукашенка ми будемо проводити термінові наради та консультації, щоб визначити нашу позицію. Ну, а с нами сейчас на прямой связи Ирина Славникова, официальный представитель телеканала Белсат. Ирина, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Что происходит сейчас в Беларуси? Насколько нам известно, в 18:00 собирались, да, на протестные акции, было объявлено. А что сейчас происходит? Продолжаются ли акции? Ну, буквально несколько минут назад акцию в центре Минска возле Стелы, это традиционное место сбора воскресных маршей, люди разогнали дубинками, был силовой разгон и даже применили водометы. Как мы могли видеть, в водометах была подкрашенная вода. Людей оттеснили в другой бок, в другую сторону города, как будто силовики съехали, люди подождали и опять выдвигаются небольшими колоннами в сторону Стеллы. Но вышли сегодня не только, хочу подчеркнуть, областные города, даже районные небольшие города вышли в знак несогласия с тем, что сегодня была проведена таким образом от всех скрытая инаугурация. Происходили ли задержания? Да, были очень жесткие задержания, передают об очень жестких задержаниях с применением силы людей в Минске, в Бресте, в Гродно. Также вот появлялось, но это нужно уточнять, что была женщина ранена, ну, может быть, дубинкой или ее уронили на асфальт, просто были фото и видео, что у нее ранена голова. Также там были задержания в районе проспекта Пушкина, где было убит первый протестовец Александр Тарайковский. Там тоже происходили жестокие задержания мирных протестовцев. Как вы считаете, почему Лукашенко решил скоропостижно провести инаугурацию? Ну, появлялись сведения, что он проведет инаугурацию. Она как бы должна была пройти до 9 октября. Ну, так, потому что все протест нарастает, и, ну, видимо, какие-то свои причины. Вот пока я не могу точно сказать, почему именно сегодня она была. Потому что когда появились сведения, что стягиваются автобусы, кортежи с утра ко Дворцу Независимости, где была инаугурация, все подумали, что все-таки это будет репетиция. Потому что так сделать, чтобы никто не видел, и не было ни послов, ни приглашенных зарубежных гостей, это просто, ну, что-то удивительное. Никто не может предположить, с чем это связано. Также как бы можно предположить, что это связано с его состоянием здоровья, но эти сведения тоже пока мы не можем подтвердить, что у него там что-то со здоровьем серьезное. Но мы видим, как ряд европейских стран не признают легитимность Александра Лукашенко. А что будет дальше? Что будет дальше? Ну, как все говорят, что сегодняшней инаугурацией он поставил точку в своей карьере президентства. Все, он не является больше легитимным, признанным руководителем
Беларуси. Ну которые а не при будут- этом армия дала ему присягу, и силовики на его стороне. Но при этом можно сказать, что он нелегитимный, и присягу можно признать тоже нелегитимной. И все эти действия будут просто, ну это уже человек, который узурпировал власть в стране. Мгм. Незаконное удержание силой власти в стране. И если раньше он мог, там до 5 ноября, например, он еще сохранял свои полномочия, сегодня его полномочия целиком закончены. Все. И все его решения, которые будут в последующем, они будут считаться недействительными. Спасибо вам большое. Дуже дякую. Ірина Славнікова, офіційний представник телеканалу Белсат, була з нами на прямому зв'язку. Дякую вам. Пане Тарасе, вот буквально 2 минутки у нас остается до завершения нашего эфира. Это что? Это уже отчаянный такой шаг от Александра Лукашенко? Как вам видится? Ну, з одного боку, це просто апофеоз маразму. Людина себе вважає мало не богообраним. Його обрання – це свято для народу. Друге – незалежність і інші речі. Тут нема про що говорити. Він втрачає незалежність, на жаль, повністю на користь Росії. Росія – головний вигодонабувач цієї ситуації в Білорусі. Лукашенко тепер абсолютно ущербний і залежний. Це пункт перший. До Тихановської більше в мене є питання. Вона сказала все правильно. Вона сказала одної фрази. Вона мала напряму звернутися до силовиків і сказати: всі його накази нелегітимні, нелегітимного президента, тому кожен з вас, хто виконує незаконний наказ нелегітимного президента, рано чи пізно понесе відповідальність. Вона могла їх лякати, і вона має на це підстави. В Білорусі розуміють, що Лукашенка дуже швидко може навіть Путін прибрати. Тому що Путіну він вже теж надоїв. І Путін буде робити ставку на когось з дуже проросійських лідерів білоруської опозиції. Там є і такі. І я думаю, що оцей варіант Білорусія без Лукашенка, але з Путіним, він зараз розробляється. І Тихановська хоча б зараз для того, щоб допомогти людям, яких б'ють і арештовують, могла би полякати силовиків тим, що їх будуть дуже швидко судити, можливо, навіть в проросійських судах за те, що вони роблять. І дуже коротко про українську позицію. Знаєте, Буквально 5 це секунд. позиція Страуса. Насправді нема в Україні позиції, тому що Україна не вирішила. Міністерство закордонних справ України, керівництво України не вирішено. Вона з Росією чи Україна з Заходом. Захід свій висновок зробив. Нема в Білорусі президента, нема легітимної влади. Це не означає економічної чи торгової ізоляції Білорусі. Уряд легітимний, місцеві влади легітимні, бізнес легітимний, з ними будуть працювати. Але політичної співпраці з Білорусі нема і не буде. Україна досі не могла вирішитися. Це вже не питання, як каже Кулеба, як там було з самою процедурою, чи вона була правильна чи неправильна. Причому тут процедура? Вибори були сфальшовані на всі 100%. І зараз це мала бути відповідь. Ми з Європейським Союзом, чи ми йдемо в фарватері, який проклав Путін у випадку Білорусі. На жаль, українське МЗС цього ще не знає. Воно не отримало ще вводних, не отримало вказівок, як їм думати. Дякую. Це дуже сумно. Тарас Черновол, политолог, был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Но я с вами вынуждена попрощаться. У нас остается буквально 5 минут. Сейчас перерыв. Потом смотрите Прайм Муждабаев. Оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкинч.